Доброго вечора, вельмишановні пані і панове. Сьогодні ми з вами розберемо відповідь на питання: а куди веде дорога, на яку став рашистський фюрер Путін? Що буде далі? Як буде розвиватися ситуація в Україні і в Європі і в усьому світі? Що дає сигнали, по яких можна зрозуміти, як буде рухатися далі процес? Минулий тиждень більш ніж будь-який показав, як ці процеси будуть рухатися. А ви підписуйтесь на наш канал, це дозволить нам активніше шукати відповіді на складні і надскладні питання сучасності. Тож, війни, що це таке? Чому так трапилося, що, власне, російсько-українська війна, яка носить екзистенційний характер, стала війною, яка торкнулася всіх без винятку країн на планеті Земля? Ось завдяки 24-му каналу ми з вами можемо подивитися, як і де розвивалися війни ХХ століття після Другої світової війни? Їх більше п'яти десятків. Кількість жертв за цей відносно мирний час, як дехто каже, майже 20 мільйонів. Також треба звернути увагу, що основними епіцентрами є африканський континент і Азійський континент. І лише фрагментарно війна заходила до Європейського дому. Разом з тим, за винятком арабо-ізраїльської війни, жодна із них не мала такого впливу на світ, як російсько-українська війна, як війна, як агресія Російської Федерації проти України. В чому тут причина? Адже ми зараз бачимо, як буквально кожна подія, найдрібніша подія, яка стосується чи Росії, чи України, вона рефреном розлітається по всьому світу. Годі вже говорити про те, як гігантський, величезний Китай мовчки стогне в залежності від того, як відбуваються ситуації на російсько-українському фронті. Як кожна санкція і кожна дія чи бездіяльність в Москві чи в Києві відбивається на глобальну економіку, на європейську, на азійську, на євразійську економіку і ринки. І це змушує задатися питанням: а як може далі розвиватися ця ситуація? Що вона буде диктувати? І які, власне, події нинішні підказують, куди буде рухатися ця ситуація? Бо, власне, розуміння цього питання дає можливість запобігти розвитку, трагічному розвитку подій, здійснити превентивні кроки, тобто упереджувальні кроки, зробити відповідні дії і підготовку до них, щоби не допустити такого розвитку подій. І так, як я вже вказав, за період після Другої світової війни є два місця на планеті Земля, де відбувається екзистенційний конфлікт, тобто постійно діюча війна, яка носить різний характер: гуманітарний, культурний, економічний, аграрний, енергетичний. Ну, який не зачепи, ми скрізь побачимо ці фрагменти відкритої, прихованої війни. Власне, це арабо-ізраїльський конфлікт і це російсько-український конфлікт. Або дві війни. Бо вони періодично затихали, періодично розгорталися в масштабні бої. І насамперед, треба розуміти, що в основі цього закладено екзистенційний характер, тобто постійний характер, який
веде до відповіді на питання, а який фінал може бути цього протистояння? І чи можуть дві сторони в двосторонніх стосунках розв'язати подібні відносини? Чи, власне, від цього і залежить? А як впливає це на світ? Бо, як ми бачимо, що в одному, що в другому випадку, кожен крок і наслідок, як кола після кинутого каменя у воду. Кола розходяться все сильніше і сильніше, і чим більший цей шмат каменя, тим більше цих кіл і крутіша хвиля. Це означає, що ці дві точки на планеті Земля насправді є імпульсом розвитку ситуації. Ми полишимо арабо-ізраїльське протистояння і повернемося до того, що нам найбільше болить, і зосередимося на аналізу останніх подій, які точнісінько так, як і вся більше ніж 400-літня історія, показує, а як буде розгортатися процес, і з яким темпом він буде йти, і які наслідки це буде мати для регіону, для європейського континенту, для євразійського континенту, для глобального світу. Давайте звернемо увагу на дві ніби події, які не стосуються один одного. Це конференцію в Берліні з питань відновлення реконструкції України. І друге – це Петербурзький економічний форум. Візуалістика показує, що їх можна сплутати. Інша справа, що в Берліні ніхто не збирався притушувати світло для того, щоб показувати пусті місця. Ніхто не грав комедію і в театр. Ніхто не ховався від подій, в яких перебуває Україна чи Європа. Ніхто не ховав питання, які болять українцям, європейцям, німцям. Ніхто не займався показухою, статистичною, візуальною, комедійною і так далі. В Берліні розуміли, що зібралися, бо треба сформулювати чи пошукати відповіді на важкі, складні питання. В Санкт-Петербурзі розігрували, сказати простою мовою, чергову комедію, де намагалися показати, що взагалі війни немає, що все благополучно, що економіка розвивається, що навіть працюють підприємства, які вже давним-давно зупинилися, ну, зокрема, АвтоВАЗ, що не китайці там збирають автомобілі. І це було видно зовні. В Берліні зібралися, щоб шукати і відповідати на питання, в Санкт-Петербурзі, щоб крутити кіно, бути акторами і крутити це кіно. Тим, хто зібралися в Санкт-Петербурзі, їм абсолютно все рівно було про те, що в результаті війни рахунок пішов на сотні тисяч калік, смертей, жертв війни. Їм абсолютно все рівно було, що відбувається в звичайних людей. Я маю на увазі не тільки росіян. Московському фюреру давним-давно наплювати на те, як завжди було для московської, імперської, радянської, комуністичної, нинішньої, рашистської Росії, як живуть люди по всьому світу, в Росії, зокрема. Їм цікава статистика, їм цікаво те життя, в якому вони самі живуть. Як вірно говорили наші сучасники – починаючи від фюрера, вся його кліка, живуть у тому світі, який вони самі збудували. Тобто це віртуальний світ.
віртуальний світ, який замкнений на собі. При цьому ця сволота з усіх сил буде розказувати, який поганий інший світ. Вони не бачать колоду у власному оці, зате залюбки розбирають на мікрони кожну піщинку, даруйте, яку вони бачать в людях, лідерах, просто рядових громадянах інших країн. Тому від зібрання у Берліні віяло людяністю. Так, складними, дискусійними, важкими, іноді без відповіді питанням. Але там зібралися люди з своїми досягненнями і перевагами. У Санкт-Петербурзі зібралися клоуни, які не тільки зовні нагадували цих пишних, наряджених клоунів, але і те, що вони говорили, нагадувало брехню. Ні, це не фантастичні романи, до яких ми звикли в літературі. Це навіть не сучасні підходи літературні, які малюють віртуальний світ. Ні. Це, власне, той рашистський світ, який знаходиться в голові однієї людини, московського фюрера, і який свою кліку, яка утримує 140-мільйонний народ в загоні, перетворили на просто дикий табун. І на чолі цього табуна стоять містичні особи. Насправді таке враження, що якби зняти з них одяг, на якому вже давним-давно пришиті сфальсифіковані бірки, то було б видно, що це нечиста сила, яка нарядилася у безліч цих людей. Хіба ж може такий захід не вести Сергій Караган? Скільки існує Україна, скільки ця особа виливає бруд на Україну і паскудить, то знаходить своїх очільників і слуг в Україні, то розробляє різноманітного роду теорії знищення України, то розповідає про те, що Україна не має права на існування, то пише наукові трактати, які спрямовані на те, щоб знищити не тільки Україну, українську державу, а власне і Росію, даючи їй містифікітичні образи, знищуючи її зсередини. Ну, а ким, як не Емерсоном Мнангагвою і Луїсом Арсе, відповідно, президентом Зімбабве і президентом Болівії, може себе оточити Владимир Путін, фюрер московський, що розвалився у кріслі. Президент Зімбабве, захопивши після Роберта Мугабе в результаті перевороту владу, нескінченно п'є насолоду від знущання над зімбабвійцями. А Луїс Арсе, як вчений, лівацький вчений, проводить експерименти над болівійською економікою, без кінця визнаючи дії тих чи інших осіб незаконними, націоналізує підприємства, що належали світовому капіталу, власному бізнесу. При тому, як по-іншому могло трапитися, ніж Сергій Караганов підфалював їх так на початку за їх героїчні вчинки, що навіть присоромився сам фюрер від цих слів, коли Караганов по фалу співав диктатору одному і експериментатору, який добиває економіку Болівії. Але іншого оточення у московського рашистського фюрера не буде, тільки таке.
Звідси очевидно, що подібна конференція, на якій це пленарне засідання було головним, тому що воно освячувало і висвячувало виступ фюрера із присутності цілих двох президентів, говорило про безмежність широку впливу рашистського режиму і співпраці із країнами Африки, із країнами Латинської Америки. Зрозуміло, що на сцену разом із фюрером могли піднятися тільки фюрери і більш ніхто. В залі буде роздана статистика, в якій будуть розповіді про кількість контрактів, переговорів. Основними оспівувачами подій на Петербурзькому міжнародному економічному форумі, ті, хто будуть обслуговувати пресу, телебачення, електронні засоби, будуть таліби, які будуть шукати нові освітні технології для Афганістану. Буде колишній президент і лідер Соціалістичної партії Молдови Ігор Додон, який буде розказувати, як погано Майя Санду, президент Молдови, веде Молдову, і що необхідно робити, рятувати. При цьому всі розуміють прекрасно, що Додон приїхав звітувати і отримувати чергове завдання для того, як піднімати бунт проти президента Майі Санду і молдовського народу. Також до нього приєдналася на цей час і голова Гагаузької республіки Євгенія Гуцул, розказуючи так само, що і як погано Майя Санду розпоряджається ситуацією в Молдові. Дивлячись за кількістю виступів цих двох персон, так і хочеться сказати, що очевидно, що московський фюрер і його кліка готують чергові паскудства в Молдові. І тому і Збройним силам, і силам безпеки необхідно бути готовими. Підспівував цим двом парашутистам молдовським і кримський голова Верховної Ради, колишній Константинов, розказуючи про те, як героїчно в Криму будується рай для кримчан і Росії. При цьому він забувся про злочини, які він вчинив, і що Константинова не менше як московського фюрера і білоруського диктатора чекає лавка злочинців в Гаазі. Зрозуміло, що все це було обставлено величезною кількістю китайських товарів. Щоправда, частина із них була вже з російськими брендами автопрому, в тому числі і відомих марок, такі як Волга і Жигулі, хоча дивно було в них не впізнати китайські автомобільні марки і концерни, які їх випускають. Те, що іноді здавалося і було підписано грифом «Вироблено в Росії», при знятті бірок давним-давно дихало вже або якимись викраденими примірниками світових брендів, або вкраденими технологіями. Відтак стає зрозуміло, що вся ця помпезна п'єса, яка відбулася в Санкт-Петербурзі, є не що інше, як чергове кіно по замилюванню очей тим, кого намагається рашистський режим впіймати в свої сіті. Дивним трапився випадок, коли молодий хлопчина, підійшовши до Дмитрія Патрушева, це син відомого Патрушева, відомого тим, як робив все для того, щоб утискати Україну, розробляти різного роду спеціальні операції, проводити їх в Україні, як
в Україні розвивати резидентуру, як переслідувати українських патріотів. І Патрушев, вивернувши із футляра iPad, побачив, що він насправді вироблений Apple. Ну, як завжди, вироблений в Китаї, але розроблений в Сполучених Штатах Америки. Зверніть увагу на те, як на це зреагувала свита, і як на це зреагував сам Патрушев. До речі, треба подякувати фотографу за те, що він впіймав ще красивіший сюжет того, як Петер Сіярто біжить за двома міністрами, які працюють в нафтовій і вуглевидобувній, а також газовидобувній галузі, намагається щось із ними говорить, а вони або сміються з нього, або просто обличчям показують: ти вже своїм Орбаном набрид нам. Для того, щоб все це лайно прикрасити, роздається як ширша можна аналітика, де вказується про те, що було підписано в ході форуму 982 контракти на величезні, величезні суми. Хоча, коли ви побачите діаграму, то що може порівнятися із тими сумами, які були в 2013 році, коли світ востаннє намагався попередити фюрера про його скаженні плани. Але, як ми прекрасно розуміємо, папір може витримати будь-які цифри, будь-які написані фрази. Папір є папір, чорнила є чорнила. Інша справа, що тим, хто це пише, не буде ні соромно, ні незручно. Вони роблять свою роботу. Вони замащують чорнилом і папером злочини, які чинить режим рашистського фюрера. Я вже не кажу, що виглядає просто якимось нелюдським підрахунок кількості лідерів, глав, членів урядів, парламентів на штуки і їх підрахунок. І вказання, а скільки ж їх прибуло на конференцію, і для чого вони, власне, прибули на цю конференцію. Ну, написано в усій літературі, що на конференції було, бачите, більше 6 тисяч осіб. Хоча, як ми бачили по залу, світло було вимкнуто, там цілий ряд пустих зон, але це вже не стільки важливо. Важливо, що папір витримає все, і все це необхідно чомусь ховати. Бо всі розуміють прекрасно, що те, що відбувалося в Санкт-Петербурзі, це такий междусобойчик для того, щоб показати самим собі, які ми. А далі знак питання. А ми, тобто вони, в повному лайні. Тепер давайте вернемося до події у Берліні. Зібралися люди, які розуміють, що рашизм не зупиниться. Тому треба шукати відповідь, як насамперед захистити Україну і українців. Не випадкова зустріч президента України Зеленського і міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса в військовій частині, яка веде підготовку українців для праці на двох протиракетних комплексах «Айріс-Т» і «Петріот». Власне, це те, що на сьогоднішній день Німеччина максимально робить. І не випадково виступаючи на конференції, канцлер Німеччини Шольц вказав на те, що вчергове Німеччина прийняла рішення поставити до України ще один комплекс «Петріот». Ну, як ми тепер прекрасно розуміємо, це в тому числі пов'язано із підготовкою відповідних
підрозділів, які здійснюють обслуговування і експлуатацію цих комплексів. В залі розмістилися люди, які дихали теплом. Так, перед українською делегацією, як написано на цьому фоті, в розумінні Зеленського, він має переконати учасників конференції в того, щоби дали ресурси для відновлення насамперед енергосистеми, відбудови інфраструктури, і це українська сторона прекрасно усвідомлювала. І як у цій ситуації співпала необхідність бути поруч один з одному України і Урсули фон дер Ляєн як претендента на посаду президента Єврокомісії. Це той випадок, коли в нинішніх екстремальних умовах дуже часто ситуація, яка була ще вчора, крайньо потрібна Україні, тепер ситуація ця стала потрібна Європі. Відтак, швидкі події, які спровоковані агресією Російської Федерації, вони роблять взаємозалежними держави, міжнародні організації. Сьогодні всі прекрасно побачили на зустрічі в Берліні, настільки, наскільки Європа потрібна Україні, настільки Україна потрібна Європі. Взагалі була ділова, спокійна обстановка. Якби не ситуація, яка почала паралельно розвиватися в Україні з відставкою голови Агентства реконструкції і відновлення Мустафи Найєма. Ця інформація дуже швидко поширилася по залу, і в ряди годин учасники таки шепталися: а що трапилося, а чому така делегація, чому не інша, а де поділися ти, з ким домовлялися? Адже по дорозі, про який доводилося бігти, особливо останні 3 роки, доводилося досягати домовленостей під власну відповідальність. І наступає момент, коли треба зобов'язання виконувати, а зобов'язання не виконуються. Відтак, це вносило певний дисонанс, але це ще раз підтверджувало, наскільки те, що відбувалось на конференції з питань відновлення України в Берліні, нагадувало розмову, діалог людей. Вони не творили кіно для себе. Вони вирішували проблеми не без проблем. Все це було не без, без проблем, в тому числі не без конфліктів. Це вирішувалося, як завжди, в відносинах між людьми. І тому ця атмосфера, вона передавалася один одному, не дивлячись на, ще раз кажу, ті неприємні речі, які були озвучені в кулуарах, в тому числі і першими особами і європейської спільноти, і очільниками Федеративної Республіки Німеччини. Зрозуміло, що найважчою у цій ситуації було, як висвітлити те, що відбулося. Не випадково президенту довелося сказати, що, власне, така зустріч сама по собі є результат, тому що вона дає можливість бути разом і відчувати, що за спиною в тебе є той, хто може в кінцевому випадку підтримати хоча б словом, якщо не може підтримати справою, допомогти зброєю, системами протиракетної, протиповітряної оборони. По-друге, дуже важливо, що вперше за весь час на цю подію почали дивитися як на шлях України, як на шлях Києва до європейської спільноти. А це означає, що вперше зрозуміли, що якщо говорити про відновлення і відбудову України, то треба говорити про відбудову і побудову нової Європи,
де Україна була б частиною цієї Європи. І, по-перше, а по-друге, щоб цей шлях був підтвердженням європейськості України, його членства України і українського народу в європейській спільноті. І це дуже важливо, що на цьому етапі чергової конференції, на якій, правда, не було тих, хто народив цю ідею, хто її виношував, але важливо те, що усвідомлення прийшло, що треба говорити не просто про вкачування грошей, а про побудову нової Європи, частиною якої буде Україна. Ну і безумовно, що у цій ситуації для України важливо це допомога для того, щоб провести реконструкцію. От. І безумовно, що в тому числі і делегація України, в тому числі і президент сподівалися на те, що розмова закінчиться інвестиціями, сумами і цифрами, які будуть названі. І вони таки були названі і Урсулою фон дер Ляєн, і представниками німецького уряду, як і названі були урядовцями інших країн в пакетах допомоги, які будуть надані Україні, в тому числі для відбудови енергетичних потужностей і інфраструктури України. Дуже важливо, що на конференції в Берліні були присутні в тому числі і міський голова Харкова Ігор Терехов, і міський голова Києва Віталій Кличко. І, власне, найвостребуванішим були слова, які були сказані міським головою Харкова про те, що рішення, які були прийняті останні щодо допомоги Україні і що нанесення ударів про центрах перебування техніки, локалізації зброї і озброєнь на території Російської Федерації, вони пригальмували безкінечні бомбардування міста Харкова. І на це звернули увагу всі європейські видання. Зрозуміло, що відбулося, як завжди, в такій ситуації спільне фотографування представників різних держав. Зверніть увагу, на цьому фото стоять прем'єр-міністри, депутати, голови парламентів. Їх не рахують на штуки для того, щоб аргументувати, а скільки їх прибуло і якого вони статусу, ці люди. Це дуже важливо, бо люди зібралися вирішувати проблеми, а не ховатися за цифри, скільки їх присутньо. Вони всі мали своє бачення, вони всі висловили своє бачення. Воно десь не збігалося, десь розходилося. Але по цьому фото видно, що це сім'я лідерів країн Європи, які можуть дискутувати навіть з такими, як, зверніть увагу, з правого краю стоїть прем'єр-міністр Грузії. Він, щоправда, щось порпається в своєму піджаку, але і він там був, не дивлячись на все те маневрування, яке проводить Грузія останнім часом, не знаючи, якому Богу присвятити своє життя, чи бігати до Москви, чи все-таки визначитися на користь європейської спільноти. Це дуже важливо, відчуття того, що ти знаходишся в сім'ї рівних і з тобою спілкуються по правилах. Ось в чому відмінність того, що відбувалося в Санкт-Петербурзі, і того, що відбувалося в Берліні. Президенту України довелося виступити перед німецьким
парламентом, який в момент появи покинула Альтернатива для Німеччини. Група така, яка з підтримки організаційної і фінансової ще на початку 2000-х років почала створюватися ФСБшною структурою в Німеччині, в основному живлячись потенціалом територій і людей, колишніх агентів ФСБ на території Німецької Демократичної Республіки, тобто тої частини Німеччини. І дуже швидко ця політична сила опанувала колишні центри, такі як Гамбург і так далі, де вона почала вчиняти рейвах. Тепер Альтернатива для Німеччини використовує на всі смаки російські гроші і російські розробки для того, щоб дурачити голову німцям, а ще більше створювати проблеми для європейської спільноти. В результаті слідства, яке проведено було слідчими органами Чехії, Німеччини і Бельгії, на сьогоднішній день більше як по 17 депутатах Європейського парламенту проводиться слідство. По одному із них слідство завершено, і справа слухається в Мюнхенському суді. До речі, він є депутатом Європарламенту від Альтернативи для Німеччини. По двох справа завершується і буде також передана для розгляду в суді. Тому хай стрибають, хай бігають, бо на сьогоднішній день доказано, що цілий ряд очільників Альтернативи для Німеччини підтримувалися, фінансувалися через ФСБ російськими грошима, в тому числі цим особам надсилалися темники, де і про що публічно говорити в ефірах засобів масової інформації. Разом із тим, що ми чітко бачимо, як два економічних форуми, по суті, розійшлися, і обидва вони малюють абсолютно різний світ, різний спосіб взаємодії. Російська Федерація, знаючи про підготовку глобального саміту миру, почала клонувати з наявних нарад подібні акції. Зокрема, починаючи із січня місяця, Російська Федерація головує в БРІКС. Є таке об'єднання, до якого раніше належали 4, потім 5, зараз вже цілих 10 держав. На цьому ми окремо зупинимося. А це мала бути нарада. Нарада міністрів закордонних справ до підготовки саміту. Саміту, який, очевидно, відбудеться в серпні чи в вересні, це буде видно по призначеній даті. До речі, дата до цього часу ще не визначена. Так от, зібралася нарада міністрів закордонних справ по підготовці саміту, але засоби масової інформації подали цю нараду як альтернативу глобальному саміту миру. Зрозуміло, що ключовими персонами на зібранні був міністр закордонних справ Лавров, ну і його заступники, яких ми добре знаємо, ще починаючи із подій тристоронньої контактної групи Норманді і особливо подій літа 2022 року. Очевидно, що тут не обійшлося від підпирання старої цієї коняки московської найближчим союзником, от, міністром закордонних справ Китаю Ван І, який також був серед тих, хто прибув на цю нараду і, як завжди, конструктивно взаємодіяв із російським головуванням. Зрозуміло, що на основі цієї зустрічі, де було проговорено цілий ряд дріб'язкових технічних речей, де проводити цю зустріч, які питання будуть розглядатися, хто за ким буде виступати, які умови, в яких необхідно буде працювати, разом з тим,
Вступне слово, заключне слово було перемішано далеко не технологічними питаннями. Відбулося і фотографування. Ви пам'ятаєте те фото, де за 50 учасників? Тепер подивіться на це фото, де 10 учасників зібралися для того, щоб провести нараду. Ніхто не заперечує проти того, що вони можуть збиратися, можуть проводити таку нараду, але технічна нарада з організаційних питань не може бути політичною, не може давати політичних оцінок, не може приймати політичних рішень. Це організаційний комітет по підготовці відповідних заходів, таких як саміт БРІКС. Але маючи великі можливості в засобах масової інформації, безумовно, це розкручується як альтернатива глобальному саміту миру. Це ще більш підпирається торжествами вшанування пам'яті загиблого міністра закордонних справ Ірана Абдухалиняна, а також аналітичними матеріалами, які роздаються. Ми якось з вами говорили про те, що рашистський фюрер давним-давно опанував цитату класиків марксизму-ленінізму про те, що переможе той, з ким будуть великі народи Індії і Китаю. І статистику цю, власне, подали на тому, що математично приєднали до того, що мається на увазі як БРІКС, і порівняли його із Великою Сімкою. Хоча, як ви розумієте, в даному випадку абсолютно нічого спільного немає. І це навряд чи порівнювальні речі. Хоча схематично на це дуже цікаво подивитися. Власне, у цій аналітиці показано, як розвивався БРІКС. Безумовно, це величезний ринок, це величезний споживчий ринок, і тут є над чим працювати. Але, наприклад, Індію можна настільки ж віднести до ринку БРІКС, як і до ринку Великої Сімки, як і до будь-якої іншої структури, в якій на сьогоднішній день перебуває Індія. Математичне під'єднання цих даних зовсім не свідчить про позицію, однак воно відбувається. І це сприймається як певний аргумент. Причому ця аналітика стосується і об'ємів урожаю, і пшениці, і рису. Тільки що нам валові показники, коли безумовно, Китай вирощує більше 320 мільйонів тонн збіжжя, але при цьому 11 мільйонів тонн він щороку мусить імпортувати з України, бо не вистачає. Безумовно, те ж саме може робити і Індія, але точнісінько так, як і Китай, мусить імпортувати продовольче зерно, і в тому числі і рис. Ось вам відповідь на питання, що ці великі цифри означають. Але Бог з ним, ми чудово розуміємо, чим хворіє диктаторський режим і які аргументи він може використовувати. Що стосується саміту, по дорозі до саміту президент України виступав в парламенті Франції, виступав Бундестазі Німеччини, де обмінювався думками, де шукав аргументи, зустрічався з іншими лідерами Європи, де обговорювалися питання порядку денного саміту. Зрозуміло, що в окремих випадках зустріч по темі саміту була лише приводом для того, щоб поговорити про чергову допомогу боєприпасами, озброєнням, системами протиракетної і протиповітряної оборони. І це важливо, бо будь-яка подія, особливо міжнародна, дипломатична подія, вона повинна містити свою легенду.
іноді зміст і ця легенда геть не співпадають. Але важливо, щоб вона носила цілісний комплекс, бо лише визначаючи таку чітку мету, можна досягнути, але по дорозі не означає, що не можна вирішувати і інших питань. В понеділок президентка Швейцарії Віола Амхерт і міністр закордонних справ Інасіо Касіс провели прес-конференцію. Вони, власне, розказали, як іде підготовка глобального саміту. Розповіли про те, що запрошень було розіслано більше 160, що на той момент згоду позитивну на участь дали 90 країн, що такі країни, як Китай, Туреччина, відповіді ще не дали. Зокрема, Китай сказав, що ні, але остаточної відповіді ще немає. Точнісінько так і Туреччина. Цілий ряд держав, таких як Індія, сказали, що так, але не вказали, на якому рівні будуть присутні і так далі. Тобто президентка Швейцарії, міністр закордонних справ інформували про те, як ідуть робочі питання, як вони розв'язуються. Вказали на те, що очевидно, що остаточно можна буде сказати не раніше, ніж п'ятницю, тобто завтра поточного тижня, бо дуже швидко розвиваються процеси. Іноді на це було вказано, що країни відкликають свою згоду, чи навпаки відкликають своє заперечення і говорять про те, що делегація буде. В тому числі і журналісти дозволили собі деякі політичні питання, хоча в даному випадку і президентка Швейцарії, і міністр закордонних справ виступали як організатори заходу. Зокрема, це стосувалося питання: а що ж з Росією? І тут треба послатися на те, що Швейцарія виконує тут не номінальну роль. Міністр сказав, як це підтвердила і президентка, що вони постійно в контакті з керівництвом Міністерства закордонних справ Російської Федерації. І вони розуміють про те, що навряд чи це можна зробити без Росії. І фразу, яку кинув міністр, питання не в тому, чи приєднається Росія, питання в тому, коли це відбудеться. І оце коли тут найважливіше. Бо в чому правий міністр закордонних справ Швейцарії? В тому, що одна справа, коли Росія на крильцях прилетить, а зовсім інша, коли її приведуть на налигачі до відповідної зустрічі. Не будемо забігати наперед, але треба подякувати і віддати належне тому, що робить у цій ситуації Швейцарія. Я рідко бачу в історії, щоб на рівні президента і міністра закордонних справ під час підготовки саміту співпрацювали з журналістським середовище. Тобто, очевидно, що Швейцарія робить дуже багато для того, щоб ця конференція відбулася, щоб цей саміт завершився рішенням. І, власне, не від Швейцарії залежить, які будуть тональності цього резолютивного документу, і чи буде цей резолютивний документ. Це залежить від того, як учасники домовляться, з яких питань вони домовляться. Але, як ми бачимо, Швейцарія, яка належить до клубу, до сім'ї європейських держав, робить усе, що від неї залежне, щоби цей захід пройшов як можна досконаліше і як можна продуктивніше завершився. Відтак, зрозуміло, що і зустрічі президента Зеленського, і те, що робить Міністерство закордонних справ Швейцарії і президентка Віола Амхерт, воно спрямовано на те, щоб цей саміт мав результат. Причому всі прекрасно розуміють, що всі знаходяться лише на початку цієї великої
дорог. Разом з тим, нас уже кличе інша проблема. Дізнавшись про те, що московський фюрер має прибути до Північної Кореї, відсвятковуючи черговий запуск космічного апарата, ну так принаймні це було подано, насправді запуск цей був невдалий, і космічний апарат, як це колись було модно говорити, згорів у щільних шарах атмосфери. Виступаючи перед учасниками цього святкування з опущеними очима, північнокорейський диктатор сказав про те, що Північна Корея непереможний соратник Росії. І при цьому дав вказівку відпустити, якщо вдалий буде вітер, тобто буде дути в правому напрямку, ще чергову 1500 кульок, надутих повітрям разом із приєднаним до них сміттям на голову південних корейців. Отакою йде зараз війна між двома Кореями. Станом на сьогоднішній день, впродовж цих уже 4 тижнів, навіть більше, ніж місяця, на голови південних корейців планувалося спустити десь більше 1500 кульок і сміття. Щоправда, із них частина повернулася, бо не одного разу вітер розвертався на територію Північної Кореї. Частина падала на дорогах, на рисові поля, на річки, в лісах, навіть на балкони опускалися ці кулі із сміттям. У відповідь південнокорейці відправили більше 20 тисяч записаних на флешках музики, відео, аудіо матеріалів, яких проклинає режим Кім Чен Іна, і за яких іноді до смертної кари, за слухання яких іноді до смертної кари приговорюють північних корейців. А також, дивлячись на це бомбардування кульками, Південна Корея змушена була включити всі свої інформаційні джерела для того, щоб відновити інформування північних корейців про те, хто такий Кім Чен Ін і що таке нинішній режим в комуністичній Північній Кореї. Зрозуміло, це сприймається загостренням ситуації. Це є продовження загострення ситуації. Фактично, на сьогоднішній день, завдяки відновленому союзу між Кім Чен Іном і Путіним, Північна Корея повністю розірвала стосунки з Південною Кореєю. Більше того, в риторику повернулися слова, які стосуються війни. Температура накаляється. Ну і зрозуміло, що обізвавши себе непереможним соратником Росії, Кім Чен Ін остаточно вирішив, і буде він все ближче і ближче зближуватися із Москвою, із Пекіном. Таким чином, навіть у цьому випадку ми бачимо, як немічність світова цивілізаційна робить свій вибір. І вибір вона свій робить на користь осі зла. Не може Північна Корея, не має такої можливості сьогодні воювати іншим способом, ніж відправляти кульки до Південної Кореї. У відповідь, щоправда, південні корейці, іноді жаліючи своїх етнічних братів і сестер, відправляють на таких же кульках, коли вдало дме вітер, продукти харчування, знаючи, що північні корейці помирають, не доїдаючи від голоду. І тому в такий спосіб вони відповідають і музикою, і відео, і аудіо
матеріалами, в тому числі і продуктами харчування. На сьогоднішній день масштаби цієї кулькової війни розростаються. Ми прекрасно розуміємо, що одного разу в вантажах цих кульок опиниться не сміття, опиниться бомба. І, як ми розуміємо чудово, це запустить зовсім інший маховик відносин між двома Кореями. А у південно-китайському для китайців і західно-філіппінському для філіппінців продовжується війна водометів. Чергове китайські крейсери з водометів обстріляли катери філіппінські, які доставляли до посту філіппінських збройних сил, які знаходяться на одній із мілин у Західно-Філіппінському морі, як його називають філіппінці, продукти харчування, провіант. В результаті вони були обстріляні водометами, що закінчилося тим, що розбили на відповідному катері деякі компоненти, але військові філіппінські доставили і в цей раз провіант на мілину Томаса, як вона називається точно, на другу мілину Томаса. Ця війна мала вже не одну відповідь. Починаючи з 1982 року, коли була укладена Манільська конференція, цьому було присвячено вже і рішення суду Міжнародного ООН, також міжнародного арбітражу, де чітко визначено лінію кордону між Китаєм і Філіппінами, в тому числі і морського кордону. Однак це не для диктатора Сі Цзіньпіня, і це не для Китаю, тому що Китай малює себе чергове імперією, де ніколи не заходить сонце. І це і є причина того, що між Філіппінами і Китаєм ситуація загострюється. Виступаючи на діалогу Шангрі-Ла, президент Філіппін Фердинанд Маркос, молодший, звертаю увагу журналістів, це син того диктатора Маркоса. Бо чомусь заслуги диктатора Маркоса, те ж саме Фердинанда Маркоса, приписуються його сину. Виступаючи на цих діалогах, Фердинанд Маркос сказав про те, що Філіппіни все робили для того, щоб мирним способом розв'язати питання конфлікту із Китаєм. І будуть робити це мирним способом. Більше того, Фердинанд Маркос нагадав про те, що в 1982 році, власне, з ініціативи Маніли, Генеральна асамблея ООН 15 листопада 1982 року прийняла декларацію про мирне врегулювання суперечок. Це та декларація, яка зобов'язує будь-які конфлікти членів ООН розв'язувати в мирний спосіб, лише дипломатичним або юридичним способом. Власне, Манільська декларація і народила дієвість Міжнародного суду ООН, який передбачає при виникненні територіальних чи інших суперечок звертатися до ООН, з Міжнародного суду ООН з вирішенням подібних проблем. І Фердинанд Маркос, буквально виступаючи на діалогу Шангрі-Ла, пройшовся по всіх нормативних актах, які приймалися Генеральною асамблеєю ООН і стосувалися, власне, подібних ситуацій. І він вказав на те, що чому це працювало, а нині не працює. Що змінилось?
І він каже, що на його точку зору необхідно зібратися і знову сказати, що це діє, бо, можливо, змінилися обрані особи, і вони не знають, що так є. Він розуміє прекрасно, що всі вони добре знають і про Манільську конференцію, і про статут Організації Об'єднаних Націй. Просто настав час, коли в силу обставин, які складалися до влади шляхом силового захоплення чи змови, прийшли такі хворі психічно люди, як московський рашистський фюрер Путін, як червоний диктатор Сі Цзіньпінь, і їм абсолютно все рівно, що записано в статуті Організації Об'єднаних Націй, в рішення Генеральної Асамблеї, Ради безпеки ООН. Більше того, вони будуть пояснювати свою поведінку, в тому числі і статутом ООН, і Манільською декларацією. Інша справа, що треба завжди пам'ятати, закони приймаються для чесних людей, для законопослушних людей. Рішення приймаються для тих, хто усвідомлює необхідність їх виконання. Настав час, коли в частині людського світу з'явилися особи, які не збираються не те, що апелювати до міжнародного права, а й виконувати його. І, власне, це видно і по діях північно-корейського диктатора, це так само видно і по діях політичного керівництва Китаю щодо територіального розмежування з Філіппінами. Найяскравішим свідченням того, що напруга зростає, і московський фюрер і його кліка, а разом і сателіти не збираються послаблювати ситуацію і виконувати міжнародне право, є політичний виступ міністра закордонних справ Лаврова на нараді з підготовки саміту БРІКС, який, я ще раз підкреслю, подали як майже саміт миру. Ось що він сказав. Перехід до нового світоустрою, у цьому ми вже переконалися, займе цілу історичну епоху і буде тернистим. США та їх союзники не залишають спроб утримати домінування та уповільнити об'єктивні процеси формування багатополярності. При цьому економічні інструменти вони використовують як зброю, шляхом санкційного тиску та фінансового шантажу намагаються вплинути на вибір суверенними державами моделей розвитку та торгових партнерів. Захід не гребує і силовими методами. Приклади всім відомі: Югославія, Ірак, Лівія, Афганістан, Сирія, Україна та низку інших країн. І це лише верхівка айсбергу. Читаючи цю фразу, як і весь виступ, стає зрозуміло: якщо довго брехати, якщо на біле казати чорне, брехня стає правдою, а біле стає чорним. Власне, видно, як Україна поставлена в ряди з Югославією, Іраком, Лівією і Афганістаном. Зрозуміло, на які рейси поставлено власне новий світоустрій, про який говорить міністр закордонних справ Російської Федерації. Ось ця діаграма зліва, яка з'явилася на світ 6 років тому, завдяки виданню «Слово і діло», вона дуже добре ілюструє розвиток подій після Другої світової війни у збройних конфліктах. Цифри, які означені великими, до них треба додати вже 6 років. З них дуже добре видно,
як окремі війни завершилися дуже швидко. Разом з тим, серед них є такі, які тліють уже більше 70 років, періодично спалахуючи величезні протистояння. Власне, у багатьох із них і є заслуга того, що робила і зараз відновила в своїх діях Москва і рашистський фюрер. Російсько-українська війна належить до одного із таких міжнародних конфліктів, тобто війни. Вона є тим інструментом, який у цю безкінечну вирву буде втягувати все більше і більше держав, ресурсів, армій і народів. Чим швидше буде усвідомлено це, бо, власне, те, що ми з вами подивилися на зовсім-зовсім, здавалось би, далеких від цього фактах за останній тиждень, тільки доказує, як позиціонуються держави, як вони розходяться між вістю зла і табором миру, блоком миру. Все це свідчить про те, що процеси позиціювання і протистояння посилюються. Безумовно, знаходячись в умовах таких двох масштабних війн, як російсько-українська і ірано-ізраїльська, цей вододіл вони визначають, ці дві війни. Ці дві війни визначають цей вододіл між вістю зла і силами добра. Зрозуміло, що з'явиться цілий ряд держав, які намагатимуться всидіти на двох стільцях, які, як отой переляканий Петер Сіярто, буде бігати по конференції, міжнародній конференції в Санкт-Петербурзі економічній, шукаючи відповідь так від міністрів рашистського режиму. Він може ще бігати, але необхідно задуматись над тим, а скільки ще треба бігати у цій ситуації. Точнісінько так, як і задумуватись тим, хто все відтягує необхідність об'єднання сил. З думкою про те, що російсько-українська війна може бути локалізована, що вона є регіональною війною. Ні. Аналіз подій після Другої світової війни чітко ділить війни, які є локальними, регіональними, внутрішніми, і які є не тільки регіональними, а й континентальними, а й глобальними. Бо насправді вони вирішують питання цивілізаційного вибору людства. І те, що сказано було міністром закордонних справ Лавровим на нараді з питань підготовки саміту БРІКС, воно дає абсолютно чітку позицію, з якої виходить кремлівський режим. Відтак очевидно, що у такій ситуації, як нинішня, зрозуміло, що лише об'єднання сил, лише створення спільного командування, лише підпирання цього спільного командування необхідним воєнно-промисловим комплексом забезпечить перемогу над силами зла. А свідченням цієї перемоги може бути лише капітуляція. Укладання будь-якої мирної угоди буде розцінено учасниками осі зла як передишку, яка буде приводити до ще більшого загострення цього протистояння і зростання жертв. Цього тижня ми передали спецпідрозділу 27-ї бригади Національної гвардії вже сьомий Mavic 3T, придбаний за ваші донати. У нього тепловізійна камера. Це дозволяє йому шукати ворожі цілі навіть вночі. Чому? Тому що підрозділ 27-ї бригади Національної гвардії, який ми опікуємо, працює саме вночі своїми великими бомберами. Власне, ці мавіки і є, так мовити, якби очі того ж легендарного бомбера Баба Яга. На сьогоднішній день ми відправили
бійцям 7 таких дронів, а вони обіцяли нам показати, як вони нашою спільною допомогою громлять ворога. Саме за ваші донати. Закликаю продовжувати допомагати нашим хлопцям. 7 мавіків – це добре, але ми би хотіли їх назбирати 25. Воюємо розумно, технологічно. Розуміємо, що в 21 столітті потрібно воювати технологіями, а не людьми. Давайте будемо допомагати ще раз допомагати Збройним силам України. Тож уже наступного тижня передамо чергову пташку нашим захисникам. А вони вам, наші шановні і небайдужі глядачі, передають величезну подяку. Щиро дякуємо глядачам YouTube-каналу Pro.ua за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic 3T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти позицію техніку окупантів. Слава Україні! Слава! Давайте продовжувати, і ми вдячні за кожен ваш донат. Слава нашим воїнам, смерть ворогам, і спалимо їх разом. А ви підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Це допомагає нам обирати теми, допомагає нам шукати аргументи і все глибше і глибше дізнаватися правду, здійснюючи аналітичні дослідження тих чи інших процесів, тих чи інших явищ у міжнародних відносинах. На цьому дозвольте попрощатися, побажати вам перемоги, миру, маленьких перемог і до зустрічі до наступного четверга.